поєдинків? Ну, по-перше, я очікую це конкурентних боїв з гарною технікою, з гарними видовищними боями, і я думаю, що вони такі будуть. Зараз у нас найлегша вагова категорія. Це спортсмени із Одеси і з Західної України, з Тернополя. І ми вже зараз бачимо, що спортсмени показують велику швидкість, високу. Ну, до речі, скажемо, що Максим Онуферко, він єдиний представник Тернопільської області в фінальних поєдинках, а загалом у нас в цьому чемпіонаті взяло участь 313 спортсменів. Ну, більше вже завершили чемпіонат, залишились лише фіналісти, ось 26 учасників. У нас 10 чоловічих пар і 3 жіночі. 313 спортсменів, які представляють 15 збірних областей і 16-та команда – це збірна Києва. Ми бачимо, що досить активно хлопці розпочали свій перший раунд. Максим намагається працювати більш таки в кікбоксерській манері, ударами руками, ногами. А Мартіросов Леонід намагається все-таки працювати більш в такій манері тайській, тобто це заходити в клінч, заламувати шию і намагання вдарити коліном. Зараз він проводить подвійні удари лоу-кіки для того, щоб зменшити швидкість спортсмена із синього кута. Ну, скажемо про те, що окрім класичного муай-таю, тут також вперше в історії українського спорту були розіграні медалі і звання чемпіонів України з муай-таю в розділі вайкру. Там визначились вчора 6 чемпіонів, також там змагання відбуваються лише за віковими категоріями. Про це поговоримо трішки пізніше. Ну а зараз вже пішла третя хвилина першого фіналу у чоловіків. Нагадаю, у чоловіків формат поєдинку 3 раунди по 3 хвилини. Звісно, переживають, хвилюються секунданти спортсменів, але не менш досить така хороша атмосфера тут у нас в спорткомплексі «Нокаут». Багато глядачів, досить хорошу підтримку має практично кожна з команд. І треба сказати, що загалом організація чемпіонату на дуже-дуже високому рівні. І все це завдяки, в першу чергу, Федерації муай-таю України. Дуже здорово попрацювала Вінницька обласна федерація тайландського боксу. Ну і, звісно, не без допомоги Міністерства молоді та спорту України. Ми знаємо, що муай-тай наразі не входить в програму Олімпійських ігор, хоча один з найбільш ймовірних кандидатів навіть на ігри 28-го року, але це той вид, який завжди є в програмі всесвітніх ігор. І от зараз йде відбір національну збірну для участі в чемпіонаті світу, де будуть вже розігруватись ліцензії на всесвітні ігри 25-го року. Ну, пане Станіславе, ваше враження від першого раунду? Як перший раунд його пройшов досить інтенсивно, переваги ні одного із спортсменів явно і не було. Йшов досить інтенсивний швидкісний бой, кожен хотів знайти свої нішу в цьому бою, тобто бив десь хтось, хотів бити руками, ногами, десь колінами, але бій навіть дуже-дуже рівний. Віддати перевагу комусь із бійців я зараз не можу. Це хай вирішують, скажімо так, судді. Ну, сьогодні ми бачили, що практично в юнацьких фіналах всі до єдиного поєдинки були досить конкурентними. Всі вони тривали відведений час, 3 раунди по 2 хвилини. Лише у юніорів 2 поєдинки завершились достроково. Там один в одному був нокаут, а в другому була зняли тренери бійця. Верніше, він сам відмовився від продовження поєдинку в перерві після другого раунду. Ну, а в нас розпочався. Фаворитом цього бою вважався Мартіросов Леонід, клуб-чемпіон Одеса. Але те, що я бачу зараз, цього... Тобто паперові... Поки на ринзі цього не видно. Паперові прогнози не збуваються, так? Так. Тому що перемагати потрібно безпосередньо в рингу. Опонент у нього досить
хороший ударом коліном зараз один уферка пройшло досить чітке. Ну, ми знаємо, що в Одесі муай-тай, саме там розпочинався український муай-тай, як кажуть, з Одеси. Так, в Одесі, да. Тернопіль значно менше розвивається цей вид спорту, на жаль, ну, але хто знає, можливо, якраз успіх Максима Онуферка і спонукає. Зараз непоганий удар від Мартіросова. Ми бачимо зараз так тернополяни досить активно і бачимо зараз навіть так, має переламує його Онуферку і доволі болючий удар ліктям. За счет фізичної сили Онуферку все-таки намагається загнати в кут свого бійця і досить непогано. Я вам скажу, він в ході поєдинку додає впевненості, тому що так. Ну, відкривають вже відкриваєте вікна десь Мартіросову. Так. Дуже. Я думаю, що для батьків це несподіванка такий хід. Так, несподіванка, да. Якщо перший раунд Онуферко досить активно підняв темп і вже Мартіросов цей темп не витримує. Ну, він десь по ходу поєдинку відчув, що так, фізична сила все таки він має перевагу так над суперником саме фізично. Досить непогано підготовлений спортсмен. І це його погнало вперед. Так, він почув про свою перевагу, він це відчуває, що він може зараз виграти і стати чемпіоном. Це дуже багато. Тренер переживає його. Так. Головне, щоб не закінчився, як ми говорили, вже бензин. Так, так. Ну, я думаю, що це вже дорослі спортсмени. Вони тут, напевно, мені здається, що якраз він дуже так, досить Мартіросов Леонід, це дуже молодий спортсмен. Йому 18 років, він тільки. Ну, але Онуферко розпочав бій досить обережно. А от по ходу він так, як кажуть, розкочегарився і зараз вже включив. Так, так, він дуже непогано навіть переводить на голову, б'є, розбив дихання Мартіросову. Ну, Онуферко, мені здається, навіть робить так, ставку. Так, другий шагу раунд уже явно за спортсменом із синього кута. З Тернополя, так, я думаю, що він буде робити ставку на те, щоб достроково закінчити поєдинок в третьому раунді, але знову ж таки подивимось. Я думаю, достроково може й не бути, але мабуть, доведе свою перевагу до кінця. Якщо в такому темпі буде далі проводити бій, то я думаю, тут сумнівів не буде в його перемозі. Але багато залежить від функціональної готовності. Ну і чи оговтається зараз боєць червоного кута? Тоже буде багато залежати, як Леонід зараз. Ну так, але я думаю, що ну, дуже непросто йому буде зараз. Не видно цього. І мені здається, що для нього от така от агресивність Онуферка для Мартіросова стала десь откровенням. Він не так чекав такого. Так, він не чекав, такого, так. А тут виявилося, спочатку був рівний бой, навіть десь невеличка перевага була червоного кута, як так по мені, да, але вже другий раунд, все. І тут, навіть тут, от я кажу, цей психологічний фактор може зіграти дуже важливу роль, а Онуферка зараз навпаки, він, як кажуть, зараз на коні. Він повірив так, себе. Так, в нього впевненість, тренер йому ще зробив деякі підказки. Все. Він провалює, він йому де. Да, він вже, в нього перевага в клінчі. Він розуміє, що він і фізично сильніший. Ну, я думаю, що заряджається на один удар, цього робити б не потрібно було, але це вже його вибір. Я думаю, що Онуферко зараз оця, скажімо так, в'язка боротьба не на руку, тому що він виглядає, як на мене, і швидшим, і удари значно потужніше в нього, ніж суперника. Ну, в обміні не значить, що він може виграти, ви це бачите, Мартіросов відповідає. Мабуть, в'язка боротьба навіть, мабуть, і краще зараз для Онуферка. Там сходить, він фізично сильніший, і клінч він виграє. На дистанції Мартіросов себе більше відчуває краще. І як ми говорили, що бензин
трішки підсів. Вже у Ануферка починає закінчуватися. Але ж залишається ще 70 секунд. Опа, ось дійшов удар в голову. Ситуація починає змінюватися. Так що десь з вами ми трошки помилялися. Ну і зараз же Леонід відчув, що суперник пішов вперед, починає здавати, і він... Так. Ну, він відчув, що Ануферко десь підсів. І в нього з'явилося друге дихання. Це завжди додає сил, коли ти бачиш, що суперник починає видихатись. Рівно хвилина залишається до закінчення поєдинку. Ну, зараз... Ну, зараз, як я думаю, все-таки цей раунд виграє червоний кут. Так, Мартиросо зараз... Ну, зараз кінцівка буде мати велике значення. Так, буде дуже важко. Але важко буде так. Кінцівка залишилася 30 секунд, і це... І ми бачимо, що Мартиросо все-таки дуже добавив. Ну, більше в нього сил залишилося. Більше сил у нього залишилося. Він перетерпів. Самі тяжкі часи він пережив вже. Так, в другому раунді. А у Ануферка вони настали. Я вам скажу, ми не знаємо, хто виграв перший раунд. Так, що там судді написали. Так. І, до речі, якраз перший, тому що другий однозначно виграв Ануферко, третій Мартиросо. І буде той варіант, що вирішальним був перший раунд. Перший раунд вирішальним, а не третій. Кому судді віддали. Ну ось тут така досить цікава кінцівка. Звучить гонг. Я думаю, що рішення буде не одностайне. Навіть, бачите, посміхається. Так. Він посміхається, але це посмішка так. В душі він також розуміє, що все неоднозначно. Так. Все неоднозначно. Ну, бій вийшов досить таким видовищним і інтригуючим. Дуже інтригуючий бій вийшов. З таким гойдалки, то один попереду був явно, в другий. Здавалося, що ми зараз думали, що це закінчиться. Все. Зараз бій навіть ми вже закінчили. Ануферко ніби переламав бій. Так, Ануферко переламав, Мартиросо вже не мав сил. А тут на тобі. Що... Так, дуже оцей удар потряс. Ну і слухаємо вердикт суддів. І переможцем в цьому фінальному поєдинку і чемпіоном України в ваговій категорії до 51 кілограма стає боєць із Свиного кута Ануферко Максим! Тернопільська область! Ну, судячи так, з цього, значить, перший раунд, значить, був за Ануферком. Ну, ми з вами говорили, що він був досить рівний, але судді ж... Напевно, ну, не будемо казати, що неправильне рішення, тому що це той випадок, коли ми з вами говорили вже не раз, що підраховували бали. Ми говорили, що можна виграти третій раунд, але програти бій. Так.